Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Студія Плюс». У ній ми обговорюємо актуальні теми сьогодення, а також намагаємося покращити ваш настрій. 10 жовтня на календарі, і сьогодні відзначається День працівників стандартизації та метрології. Тож вітаємо представників цієї цікавої, незвичайної професії, бажаємо їм натхнення для вашої роботи. Якщо говорити, що цього дня відзначають у світі, то досить такий цікавий день, а саме Всесвітній день психологічного здоров'я, а також Міжнародний день боротьби за скасування смертної кари. А тепер час переходити до історичного флешбеку. І, власне, учасник стабільної влади в Україні 1666 року цього дня представники і, власне, полковники Правобережної України вибрали Петра Дорошенка тимчасовим гетьманом Правобережної України. 1858 рік за підтримкою Сполучених Штатів почалася організована збройна боротьба за незалежність Куби і звільнювали її від Іспанії. 1932 рік, саме цього року, у Запоріжжі запустили Дніпро ГЕС. Якщо говорити взагалі про Дніпровську гідроелектростанцію, то це п'ятий ступінь нижчої частини каскаду гідроелектростанції на річці Дніпро. Утворює він найстаріше на Дніпрі Дніпровське водосховище. У 30-ті роки ця гідроелектростанція носила назву Дніпрельстан, скорочено від Дніпровська електростанція. Цікаво те, що працівникам Дніпровської ГЕС присвятили навіть кілька творів, тобто романів. Дивіться, роман «Гарячі почуття», драма «Дніпровські зорі» та роман «Нові береги». І це ще, до речі, не весь перелік, а творів, присвячених саме цим людям. 1932 рік у Харківському фізико-технічному інституті вперше в СРСР провели дослід, а саме це була ядерна реакція з розщеплення атому ядра літію. 1940 рік у Кракові створили революційний рух ОУН, а на чолі зі Степаном Бендерою. І останній цікавий факт про цей день. 1943 року Президія Верховної Ради СРСР ухвалила указ про заснування ордена імені Богдана Хмельницького 1, 2 та 3 ступені. Потрібно сказати, що і в часи незалежності цей орден залишився, а його зараз вручають атовцям за їхні бойові заслуги. Ну, це ще не всі цікаві факти, які ми підготували вам сьогодні. Інше розкажемо протягом нашої програми, тож залишайтеся з нами. Коли навколо все спокійно, легко говорити про майбутні плани на життя. Коли навколо війна, вибухи та стрілянина, життя набуває інших варіацій. Саме тоді свій характер показують справжні чоловіки. Один із таких – житель Золотоніщини Ігор Зінюк. Саме в ці непрості часи він на собі відчув гнів Беркута на Майдані та масові обстріли під Дебальцем. Я був спочатку противотанкістом, я був командир відділення самого початку «Птури». Це «Фагос» називається, це противотанкова управляєма ракета, установка, яку танками підбивали. Ні, це вже потім, після 40-го батальйону, я в 6-й батальйон перейшов, я вже служив снайпером, потім вже був головним сержантом взводу. Дебальцеве, Широкіне, Станиця Луганська, Попасна, Щастя. І це ще далеко не всі гарячі точки, в яких побував Ігор. Важко знайти те місце на передовій, де він не воював. Однак найважчим боєм однозначно вважає Дебальцеве. Потім вже місяць ми були в оточенні, нам перекрили всі шляхи до постачання. Вже не було нам ні їжі не було, ні води не було. Ну, повністю все. Вже до нас вже ніхто не приїжджав. І у нас йшли, потері йшли кожен день. Тож Ігор Зінюк налаштований лише на перемогу нашої країни. Я на своїй землі, це моя земля. Це і там моя земля, і в Луганській, і Донецькій області, це моя земля. Я в себе вдома. Бойтеся, що часом наша самооцінка летить так низько, що встигає її тільки ловити. Як у буденному житті завжди тримати свою самооцінку високо, розповість наша сьогоднішня гостя Наталія Махно. Ми вітаємо вас у нас в гостях. Привіт, Галю, привіт, Вов, і привіт усім глядачам телеканалу «Рось».
Будемо говорити про самооцінку, так, сьогодні? І що зробити, щоб вона була нормальною? Так, так, будемо вчитися. Будемо вчитися себе любити і правильно подавати. Ну, але перш ніж розпочати, потрібно взагалі навіть сказати, що таке взагалі самооцінка. Я думаю, що ми всі інтуїтивно розуміємо, що таке самооцінка, як ми оцінюємо себе. І ми всі знаємо, що в якийсь момент життя ми можемо, ну, зовсім, як от Галя сказала, оцінювати себе так нижче плінтуса, так, а можемо оцінювати себе досить непогано після певних перемог. Але якщо взяти у цілому, наприклад, як людина оцінює себе, ну, впродовж останнього року, наприклад, то ми можемо зрозуміти, що це оцінка адекватна, а можливо трошечки занижена або навпаки завищена. І насправді ця тема дуже важлива, тому що від того, як ми себе оцінюємо, залежать наші успіхи. Це теж, ну, це дійсно дуже важливо. Наприклад, якщо ви беретесь за якусь нову справу і ви оцінюєте себе не дуже добре, ну, загалом, то, можливо, у вас нічого не вийде. Можливо, ви навіть за цю справу не візьметесь, або почнете її і не доведете до кінця, тому що у вас самооцінка, ну, така собі. Або якщо брати, наприклад, стосунки між жінкою і чоловіком, то теж від самооцінки багато залежить. Якщо, наприклад, хлопці сподобалась дівчина, але самооцінка низенька, ну, навіть до того може дойти, що він не знайде в собі сил, хоча він насправді може бути розумний, привабливий, талановитий і так далі, він просто не знайде в собі сил для того, щоб підійти, познайомитися, ну і далі. Тому самооцінка – це дійсно це така дуже важлива річ для кожного із нас. І людям, у яких є маленькі діти, треба про це завжди пам'ятати, тому що закладається це з дитинства. І якщо батьки, ну, скажімо так, не висміюють дитину, якщо батьки помічають успіхи дитини і якось, можливо, підбадьорюють, і помічають ті успіхи, і підбадьорюють, або помічають те, що зроблено гарно, і кажуть, ти молодець, у тебе це вийшло. А бувають такі батьки, які просто, ну, як то кажуть, не спеціально, не тому що вони погані, ну, просто, можливо, їх так виховали, які не помічають того хорошого, що дитина зробила, і постійно оцю планочку занижають. Ну, міг би і краще зробити, ну, ладно, нічого, все йде, ну, в такому плані. Тому ті люди, у яких є батьки, пам'ятайте про це і пам'ятайте, що самооцінка закладається тут. Звичайно, можна далі все перебороти і трошечки стати кращим у цьому плані і більше вірити в себе. Ну, в принципі, як і навпаки. Таке теж можливо. Далі, скажіть, будь ласка, чи взагалі відбувається сприйняття на інтуїтивному рівні самооцінки людини? Тобто ти знайомишся і одразу можна відчути, впевнена ця людина в собі чи не впевнена? Так. Інтуїтивно ми щитуємо невербальні сигнали. Це дуже добре видно, але є така маленька хитрість, можна трішечки обманути людину на якийсь там певний час. Ну, наприклад, при новому знайомстві з людиною, яка поводить себе як впевнена людина, у якої все в порядку з самооцінкою, можна трішечки її обманути. Ну, звичайно, якщо ви вдруге з цією людиною зустрічаєтесь і спілкуєтесь, якщо це не ваше і насправді ви заниженою самооцінкою, це можна зрозуміти. Але в незнайомій компанії можна трішечки всіх обманути, але для цього треба виглядати як впевнена в собі людина з хорошою самооцінкою. Тому, як говорила про невербальні сигнали, те, що ми щитуємо, вперше за все людина з поганою поставою сприймається як людина невпевнена в собі і з поганою самооцінкою. Тому перше, що ви можете зробити, це слідкувати за своєю поставою. Ну, от явно слідкувати, підходити час від часу до рівної вертикальної поверхні і перевіряти свою поставу, чи все в порядку з нею. Ну, і, звичайно, пам'ятати про голову, тому що, якщо постава більш-менш у нас може бути нормально, у нас отак от голова іноді виходить вперед. Ну, тобто, все має бути отак, як струночка. Іноді ми можемо уявити, що у нас корона на голові для того, щоб постава була царська. І другий момент – це як ви дивитесь на інших людей, ваш погляд. Людина з хорошою самооцінкою, вона не боїться інших людей, вона не сприймає їх як, ну, як ворогів або як людей, від яких слід очікувати якихось неприємностей. І тому у неї погляд прямий і спокійний. Якщо людина з заниженою самооцінкою, ну, як правило, це ось. Раз і погляд відвела людина. Тому старайтеся теж дивитися прямо у вічі. Навіть, до речі, я можу сказати, що можна спробувати таку от практику.
для себе, щоб зрозуміти, що нічого страшного немає, якщо ви будете якийсь час дивитися на людину. Ви можете в якомусь людному місці, може це, не знаю, маршрутка, супермаркет, метро, ви можете спеціально дивитися на незнайомих людей і довгенько дивитися. Причому ви маєте перебороти в собі оце відчуття, коли хочеться відвести погляд. Ну, ти дивишся на незнайому людину, який зараз дивишся, і ти вже розумієш, не можу, вже незручно, скільки ж можна? Все одно ти себе так раз переборов і дивишся далі. Пограти з незнайомцями у дивоглядки. Так, але... А незнайомець буде думати, боже мій, що зі мною не так? Чому на мене так дивляться? Єдине, що при цьому вираз обличчя має бути такий, ну, дружній максимально, тому що якщо ви будете дивитися з таким виразом обличчя. Наче злісним, да? Так, так. І, ну, я скажу, за досвідом краще все-таки обирати незнайомця не своєї статі, протилежної. Тому що, якщо це буде, наприклад, Вова, який буде дивитися на незнайомого хлопця досить довго, так, ну, може бути невеличкий конфлікт, може бути. А якщо це протилежна стать, то трошечки буде легше. Ну, посміхніться, потім людина відведе собі погляд, ви посміхніться, ну, так, щоб трошечки напругу зняти. Ви зрозумієте в цей момент, де оця точка, коли мені незручно, я вже не можу так довго дивитися на людину, ви відчуєте цю точку. І потім ви зрозумієте, що нічого страшного в цьому немає. І найголовніше, ви виховуєте в собі оцю от впевненість. І погляд – це дуже важлива штука. Чому я говорю про погляд? Тому що, якщо говорити про тваринний світ, то, наприклад, якщо брати приклад такий, два вовки зустрічаються на одній території для того, щоб з'ясувати, хто з них головніший тут – вони ж не вступають в якийсь фізичний контакт. По-перше, одразу це вони з'ясовують за допомогою погляду. Вони стоять, одне на одного дивляться певний час, і той, хто відводить погляд, той і слабший. Тому це дуже важливо. Наталя, ще, до речі, дуже така цікава річ. Коли спілкуюся із певним відсотком людей, вони дивляться не на тебе, коли спілкуються з тобою. Тобто вони відводять погляд, наче людина говорить з тобою, але паралельно вона дивиться кудись, але не на тебе. Це також пов'язано із самооцінкою чи ні? Ні, не обов'язково. Є різні, різні причини, чому так може бути. Але якщо, ну, я, наприклад, можу говорити з людиною і при цьому щось думати своє, мені, ну, взагалі може бути людина нецікава. Так, це не гарно, але так буває, що люди потім починають десь там у хмарах, так, собі літати або взагалі дивитися на там двері, де у нас вихід уже, розмовляючи з тобою. Не обов'язково. Я говорю про те, коли людина постійно, говорячи з іншими людьми, ну, постійно відчуває себе невпевнено і як ось відводить погляд, я ось про це говорю. Зрозуміло. Отже, перше – це постава, так. Друге – це погляд. Є третій момент? Так, жестикуляція теж трошечки видає наше відношення до себе і до інших людей. Якщо це якісь такі скуті рухи, то також людина незнайома може зрозуміти, що ми, ну, немає у нас впевненості в собі, ми не можемо собі дозволити зробити якийсь там такий от вільний рух руками і так далі. Це теж нас трошечки видає. Тому такі от три речі, три моменти, ми маємо про них пам'ятати. Як я вже казала, в незнайомій компанії дуже класно свою самооцінку лікувати, тому що люди, які нас оточують, незнайомі, вони нас вперше бачать, тому ми можемо, в принципі, себе презентувати як людину впевнену, з нормальною, адекватною самооцінкою. І коли ми будемо себе так презентувати і себе вести таким чином, знаєте, який би приклад навести? Ну, якщо ми будемо уявляти, що ми та людина, той я ідеальний, яким би я хотів бути, нас можуть так сприймати, і ми справді будемо трішечки цю планочку самооцінки підвищувати, ми станемо так чи інше, рано чи пізно, ми станемо трошечки впевненіше, і самооціночка наша підніметься. А чи буває так, що наступає той момент перелому, коли людина там з несміливої стає сміливішою, там, або навпаки, от, що навпаки хтось був собі впевнений, а потім навпаки якось згасає ця впевненість? Чи буває таке, як з цим боротися? Звичайно, буває таке. Я можу сказати, що, мабуть, постійно з нами таке буває. Навіть у людей з адекватною самооцінкою бувають такі періоди в житті, ну, так, як кажуть, ну, хронічно мені не щастить чомусь. Там якийсь певний час, події такі в житті, що я починаю сумніватися у своїх силах і в собі. Це нормально. Просто, знаєте, що допомагає у цьому? Помагає щоденник успішності.
Якщо у вас ще немає, Галь, немає у вас щоденника, чи є? Вот. Немає. Зізнавайтеся. Ну, є щоденник як просто, як типу, як ну, планування. Треба успішності. Але ставиш, наприклад, я сьогодні отримав там те-то, да, або досягнув того-то, або сіла на шпагат, Галя. Так. Поставила собі плюс. Я чому я кажу за щоденник, я зараз розкажу, як він працює. Класна штука, серйозно. От я дуже раджу вам, дуже раджу усім глядачам. Якщо у вас немає, якщо ви цим не користуєтесь, підіть у магазин, виберіть найкрасивіший щоденник, який ви там побачите. Ну, зошит, неважливо, там, у клітиночку. Ну, просто, щоб там, о, моє, клас, мені сподобалось. І постарайтеся щодня записувати туди щось таке, що з вами, що сталося хорошого, в чому ви молодець. Ну, наприклад, тут я кажу, Галі, от я молодець, я сьогодні сіла на шпагат. О, там записав, я сьогодні там жим там такий-то зробив, да, я сьогодні, ну, не знаю, що там у вас могло сьогодні статися. Аналітичний звіт здав. Так, да, є, я молодець. Ну, що ще могло бути у вас? Ну, для кожного це свої справи. Для когось, знаєте, зробити, зателефонувати в якусь там незнайому компанію, це взагалі страх, і він молодець, якщо він нарешті знайшов сили. Або договір якийсь підписати, наприклад. Так, ну, тобто, для Вови це може бути одне, дійсно, там щось таке сильне, велике. Для когось це може бути, з нашого погляду, маленький плюс, але для цієї людини це дуже важливо. Кожного дня записуйте ці плюси. Ну, наприклад, там сьогодні два, там післязавтра в мене ось там три, там післязавтра там одне, але якась одна класна справа. І в той момент, коли я казала, буває така лінія така хронічних невдач, ви відкриваєте свій щоденник і ви дивитесь. Боже, який я молодець. Ну, в мене ж все класно виходить. Я взагалі людина така успішна, ну суперова, ну, в мене просто життя, ну, я молодець. Ну, якщо я кожного дня от роблю скільки справ, і в мене все виходить, то хіба я не можу там зробити оцю справу конкретно, яка поточна? Ви дивитесь і розумієте, що так, у мене все добре. Тому це така пігулка, яку ви можете іноді використовувати. Наталя, скажіть, от, як зрозуміти оту тонку межу, коли ти не занадто низько себе опускаєш і не занадто високо взлітаєш? Бо є категорія людей, у яких, які спочатку, можливо, були невпевнені в собі, потім плюс-плюс-плюс-плюс-плюс, і надягається така своєрідна корона, і людина вже себе несе абсолютно по-іншому, якесь вже самолюбство виникає. Як все ж таки оцю тонку межу відчувати? Ну, я думаю, в першу чергу треба все-таки прислухатися не занадто, але прислухатися до оточуючих. Вони, ну, тобі якийсь фідбек мають дати, якщо це занадто буде. Я думаю, все-таки ви відчуєте, ви це зрозумієте. Але я чому кажу не занадто прислухатися? Тому що у нас таке буває оточення, коли ви, в принципі, там, молоток, ви молодець, але оточення таке буває у нас, ну, на жаль, яке каже, та, Боже, ну, хіба ти це зробиш, та не з твоїм щастям. Та, ну, подивись на себе, реально оціни себе, куди ти лізеш. Ну, на жаль, теж буває таке оточення, тому також не варто всіх дослухатися. Але все-таки треба трошечки так вушка відтопирювати і слухати, як тебе сприймають інші люди. Адекватна самооцінка – це коли я адекватно оцінюю те, що я хочу, те, що я вмію, з тим, що я можу зробити. Тому що, ну, я не знаю, який би приклад привести з неадекватної самооцінки. Ну, наприклад, якщо людина, не маючи певної освіти, не маючи певних здібностей, хоче, не знаю, стати президентом якоїсь держави, то це неадекватна самооцінка. Треба оцінювати адекватно. Але якщо ти можеш щось для цього зробити, ти можеш навчитися чомусь для того, щоб досягти своєї мети, це вже адекватно, це нормально, просто треба попрацювати. А чи існують якісь певні кроки, от саме як оцінювати свої можливості, от, аби знати свою самооцінку? Та, наприклад, такий ж самий щоденник, або, наприклад, що потрібно досягти цілі, тобто потрібно зробити такі-такі кроки, і в цьому я впевнений, в цьому я не впевнений. Чи існує якийсь такий алгоритм? А давайте якийсь, можливо, можеш навести приклад? Щоб ми... Ну, там, наприклад, збудувати будинок. Що для цього от потрібно, які для цього потрібні можливості, які впевненість? Так, от саме в чому там можна бути впевнений, в чому ні? Так, треба розбити всю цю справу на певні кроки. І ми її розбиваємо і розуміємо, наприклад, чи можемо ми своїми силами збудувати. Якщо ми маємо певну освіту, якщо ми, ну, в принципі, робили це так, ми можемо. Якщо ні, що я можу зробити для того, щоб отримати
я не знаю, як, ну, це не освіта, а як це називається, ну, навчитися цьому. Та куди я можу піти, хто мене може навчити? Якщо я цього не можу зробити, ну, тоді це, мабуть, неадекватно. Якщо я можу це зробити за якийсь певний час, адекватно, чому ні? Просто тоді треба зрозуміти, скільки для цього мені потрібно буде часу. Якщо я відповідаю собі на питання, чи можу я це зробити і за який час, так, адекватно все. Просто справа часу, все нормально. Тобто все лежить так на поверхності, потрібно зрозуміти. Так. Наталія, я пропоную зараз зробити кілька таких цікавих тез. От, наприклад, впевнена у собі людина – це, там, перше, та, яка вміє адекватно вислуховувати критику, там. Друге, та, яка вміє радіти за успіх інших. Тобто, мені здається, що впевнені у собі люди, у них немає такого, ой, вона там того-то досягла, а я цього не досягла. Вони вміють щиро радіти. Типу, молодець, вона досягла, а я також нічим не гірша, я також зможу чогось досягнути. От є іще якісь такі тези, які можуть охарактеризувати впевнену у собі людину? Ну, найголовніше, до речі, от Галь дійсно сказала, найголовніше, я от ще не подумала, навіть якщо людина впевнена у собі, чогось не вміє, і, наприклад, щось їй сподобалось, там інша людина досягла певного успіху, щось зробила, от як Галя каже, ти молодець. А ця людина, яка впевнена в собі, вона може відчувати щось подібне, наприклад, так, ти молодець, але це не заздрість буде, а ти молодець, класно, я б теж хотів так навчитися, я б теж хотів такому навчитися і щось таке робити. Але це не буде заздрість, дійсно, це буде, я теж так хочу, я хочу чомусь новому навчитися, от буде в такому плані. Тому ви можете так відрізняти впевнених людей від людей невпевнених, яким трошечки треба над собою попрацювати, тому що маємо зрозуміти, що їм теж важко. Ця заздрість, вона ж з'їдає. Замість того, щоб ти вона як, не знаю, кислота виїдає все. Замість того, щоб ти працював над собою і концентрувався на чомусь позитивному, ти тільки помічаєш успіхи інших людей і думаєш, що ж я такий, що зі мною не так, чому у того виходить, і там та красивіша, той грошей заробляє більше, чому ж я не така чи не такий. Ну, людину просто з'їдає всередині. Тому, насправді, це не дуже класно і... Я б навіть сказала, дійсно, це таких людей, ну, не хочеться їх жаліти, звісно, але просто для... Треба змінюватись, правильно? Треба змінюватись. Якщо ви помітили у собі таку річ, що у вас є така заздрість, але вона не рушійна сила, а навпаки та, яка пожирає вас із середини, намагайтеся змінити себе, правильно я розумію? Так, так. Я думаю, ще є якісь тези, мені здається, впевнена у собі людина, це та, яка не говорить, там, я знаю все. Ці люди, які можуть дізнатися у тому, що вони чогось не знають. Це нормально. Ну, будь-яка... Ми ж не роботи, ми не можемо все знати. Навіть профі в якійсь певній галузі. Ну, не може профі знати все, це нормально. Це нормально, якщо ви скажете, що ну, не знаю я. Але мені цікаво, я з задоволенням дізнаюся і розкажу всім іншим. Так, це нормально, і нічого цьому такого поганого немає. Я згодна. Ще на початку нашої програми говорили про саме ось самооцінку у дітей. Чи як саме потрібно батькам сьогодні дбати про те, щоб от діти навчилися правильно себе оцінювати далі, розвивали свою власну самооцінку? Вова класне запитання ставить, тому що буває іноді, от я казала, що важливо помічати успіхи дитини, і я от згадала, що буває у батьків так. Зробив якусь таку ну, малюсіньку справу, ну щось таке звичне. Ти молодець, ти супер, ти вау. Ну це теж трошечки занадто, але з іншого боку, якщо ви далі будете адекватно, ну, поки він маленький, да, якщо ви далі будете більш адекватно оцінювати успіхи своєї дитини, буде нормально. Просто якщо дійсно, я не знаю, зробив щось звичайне, там, встав зранку, почистив зуби, ти молодець, ти супер, ти кращий. Ну, це вже занадто. Якщо дійсно зробив щось більше, ніж вчора, щось інше, і похвалити, і сказати, що в тебе гарно вийшло, і що нам подобається, якщо навіть є якісь там певні недоліки, все одно помітити те хороше, що є, і так легенько вказати, що можна було б змінити. Чому я кажу, що можна було б змінити? Це дві різні речі. Коли ми кажемо, наприклад, оце класно вийшло, а це взагалі фу. А інша річ, коли ми кажемо, оце класно вийшло, і було б краще, щоб отут, ну, там, іншим разом ти зробив там трошки по-іншому. І по-іншому сприймається дитиною. І ще, до речі, Вов, залежить від самої дитини.
Різні діти по-різному сприймають і критику, і є така дитина, якій скажеш, я не знаю, ну що завгодно про неї, скажеш, вона, та, Боже, все одно мені, та, ну геть отак, наче не слухає. А іншій дитині скажеш, маленьке таке зауваження, і все, вона буде ходити і думати, я погана, чи я там, не знаю, чи я не вмію чогось, у мене ніколи не виходить, чи я не хоробрий, якщо це може бути хлопчик, тому що. Діти формують самооцінку з того, що кажуть їм оточуючі, в першу чергу їхні батьки. Якщо постійно казати дитині, ти хрюшка, ти там, не знаю, ти не хоробрий, ти нюня, або ще щось і так далі, дитинка, ну, звісно, що вона цього не хоче, але так виходить, що це в неї на перший план виходить, і вона дійсно починає формувати відношення до себе, ну, от саме з тих слів, які кажуть оточуючі люди, батьки в першу чергу. Наталя, хочу, аби ви зараз звернулися до наших глядачів. Можливо, якщо хтось перед вами друга, перша камера. І якщо хтось, наприклад, не впевнений у собі, дайте от кілька порад, з чого потрібно почати, аби свою самооцінку покращити. Ви знаєте, насправді є така класна тема. Коли ви підходите до дзеркала щоранку і дивитесь на себе, і от цілком серйозно кажете, що кажете собі компліменти, ви починаєте звертатись до себе і перечисляти все те хороше, що є у вас. Ну, наприклад, якщо там Галя підійшла би так до дзеркала зранку, вона б сказала, яка вона талановита, гарна, розумна, успішна і так далі, і так далі. І коли ви кажете собі це у дзеркало, важливо відчувати, що ви при цьому відчуваєте. Якщо є таке відторження, прислухайтесь до цього і зрозумійте, що частіше вам треба підходити до дзеркала і частіше казати собі компліменти. Якщо раз ви відчуваєте, що я приймаю, все добре, добре, справа пішла. І не думайте, що це щось таке ненормальне, якщо ви будете підходити. Ну, по-перше, ви можете це робити, коли ніхто не бачить. А по-друге, я вам хочу сказати, що у нашої підсвідомості є така смішна функція, дуже кумедна, як на мене. Наша підсвідомість не розуміє... От якщо ви самі себе будете хвалити і казати собі компліменти, в принципі, підсвідомості все одно. Це робить хтось або ви. Ну і чому б себе тоді не похвалити для того, щоб відчувати себе краще, для того, щоб знайти сили на щось нове. Оце от така важлива справа на кожен день, яку ви можете зробити. Їдете в автомобілі, там, не знаю, стоїте в заторі або на червоному світлі, подивились від дзеркало і там собі... Підмигнули і сказали, який я класний, який я розумний, і як у мене все добре виходить. Ну, те, що вам потрібно в першу чергу. Оце вже я Вові кажу, те, що треба робити. Це я б сказала такий метод папушки. Всі знають, як папушки полюбляються діти і щось говорити. І з дзеркалом, можливо, не говорять собі комплімент, не знаю, але тим не менше можна і собі спробувати ось так час від часу покращувати свою самооцінку. І ще друга порада, яку можу дати. Оточуйте себе правильними людьми. Я вже казала про людей колючок, так званих, які нас, на жаль, оточують. І ну, погано, якщо це батьки. Це буває теж люди, які не підтримують з якихось причин нас, ну, тому що вони погані, ну, просто так, можливо, їх виховували. А це можуть бути люди, які вас оточують на роботі. Краще не ділитися своїми планами з такими людьми, тому що все одно вони скажуть, та, ну, в тебе не вийде. Або, наприклад, якщо ви питаєте якусь пораду у людини, яка некомпетентна у цьому питанні, ну, що ви хочете від неї почути? Ну, от Вова буде мене запитувати, як будувати будинки. Ну, ні, я можу сказати, вау, ну, це класно все вийде і так далі. Ну, я некомпетентна у цьому питанні. Тому треба звертатися до людей, перше, які компетентні, а друге, оточуйте людьми, які, такі, знаєте, позитивно заряджені. Які вас цінують, від яких ви завжди можете почути, що у тебе це вийде, ти класний, в тебе все виходить, за що ти не візьмешся. Це дійсно дуже сильно мотивує. Ну і ніхто не відміняв мотивуючі книжки, мотивуючі аудіозаписи, фільми, можливо, це біографічні якісь фільми про відомих особистостей, на яких ви хотіли бути би схожими. І, до речі, нічого поганого не бачу в тому, щоб іноді одягати на себе корсет тієї людини успішної, яка вам до вподоби. Ну, якщо вам, наприклад, подобається, Галь, є якась
тетя успішна. Ні, яка знаєте, ніколи собі не обирала якогось кумира. Ну, можливо, це якийсь такий поєднаний образ. Ви можете, якщо є така певна людина, ви можете в певній ситуації, коли ви відчуваєте себе невпевнено, коли самооцінка ви відчуваєте, що трошки нижче, ніж треба, ви можете в цій ситуації одягнути на себе. Одрі Хепберн. Одягни на себе корсет цієї людини і відчуй себе, ну, як ти можеш уявити, як би могла ця людина себе відчувати у цій ситуації. А як би вона вчинила у цій ситуації? А що б вона сказала? А як би вона підійшла до цієї людини познайомитися? Як би вона взагалі себе вела? І ви відчуєте, що насправді нічого важкого немає, складного. Так само і Вов. От якась є ситуація, коли ти відчуваєш, можливо, я не знаю, якусь, ну, я думаю, ми всі люди, і час від часу у нас виникають. Так, такі моменти, якусь трошечки невпевненість, от самооцінка не на найвищому рівні. Одінь на себе корсет успішної людини, та тієї, яка тобі подобається, яка, як ти вважаєш. Як ти вважаєш, у цій ситуації от, на ура справилась би. Все, і ти відчуваєш, що так, ну це ж легко, це на раз-два, все. Насправді так буває, навіть тут в залі буває так, що ти там знаєш, що на тебе чекає зараз важкий підход, і там знаєш, що важка вага, і говорю, ну так робить більше половина планети, ну що я це зробити не можу. Чому б я ні? Василь Вірастюк. І все, воно тоді якось... І все, супер, третє дихання з'являється. Галя, але ж все-таки адекватна має бути самооцінка. Якщо ти так тощенький, худенький, і взагалі там єлі, скільки там, 5 кіло єлі ж маєш, то ну, Василь Вірастюк, звісно, клас, та, але треба адекватно оцінювати свої сили. І мені здається, не заграватися, тому що от постійно проміряючи, можна втратити себе якесь своє «я». Ні, не хвилюйся. Якщо ми в процесі пошуку, і якщо нам іноді треба до цього ну, прибігати, так, до цього, то нічого страшного не буде. Ну, звичайно, якщо ти вся із себе Одрі Хепберн постійно, то, та, це вже трошечки не воно. А якщо ти в пошуках знаходишся, це так само, як диктори на телебаченні або на радіо, коли вони починають працювати, дуже часто, я думаю, мені кожен диктор так скаже, він орієнтується на когось, наприклад, як він працює в кадрі або звучання голосу. Ну, це дійсно так. От коли не спитаєш, там, він внутрішньо орієнтується на якусь певну людину, на якусь певну, там, на якусь певну зірку. І, можливо, певний час цей диктор буде трошечки схожий на цю людину, певний час. Ну, дійсно, головне не заграватися, а потім в тебе виробляється свій стиль, і ти вже... Галя Мазур, Львова, так. Це так само, як от у письменників, що так само вони, як починають писати, на когось орієнтуються, а потім уже ти, не знаючи, що, хто написав цей твір, вже його впізнаєш за якимось елементом. Ну, я можу допустити, що є люди, які ні на кого не орієнтуються, от вони такі от з народження. Але якщо говорити про загальну масу людей, то дійсно це так відбувається. Я згодна, заграватися не треба, але не переживайте. Якщо ви будете, поки вам потрібно ось трошечки десь взяти, то можете згадати, як людина. Я от, наприклад, в якихось важких ситуаціях, мені подобається Мадонна, як вона справляється з якимось, хотіла сказати, життєвими складностями, я навіть не знаю, які там складнощі. Мені подобається її харизматичність, і така от сила і напор. І від іноді, коли я не можу зрозуміти, як краще ну, в певній ситуації зробити, я думаю, так, як би от Мадонна чинила би на моєму місці? Та одразу все стає просто. Ну, так само і ви. Дякую, Наталю, за те, що завітали до нас на гостину, за те, що поділилися секретами, як все ж таки покращити і підняти свою самооцінку. Сподіваюся, що нашим глядачам було цікаво, вони обов'язково врахують всі поради. Бажаємо, що ви і далі ділилися такими ж порадами, заряджали людей цією мотивацією пізнавати себе і використовувати такі елементи, аби самооцінка покращилась. Ви знаєте, наостанок я хочу сказати одне. Самооцінка – це важливо, але найважливіше, як на мене, бути щасливими, відчувати оцей от кайф від життя. Оце найголовніше. Оце має бути головна ціль. Для чого ми тут? Ну, просто, щоб бути щасливими. А самооцінка, адекватна самооцінка – це як один із елементів для того, щоб ми могли бути щасливими. Будьте щасливими, хай все у вас буде добре.